Цієї весни розпочалася реконструкція у парку імені Франка у селі Богдан, що на Рахівщині. І вже сьогодні майже всі заплановані роботи здійснені. Парк Франка має історію більше 150 років. Виникла ідея, звичайно, давно, але зараз лише йде до завершення, тому що було дуже великий об'єм роботи. Більше 100 метрів підпірної стінки для автобусної зупинки, для того, щоб забезпечити безпеку руху і близько біля дороги. Відповідно, вже поставили залізну огорожу. Наступний виникла потреба огорожі сітки біля річки, тому що то знаходиться біля річки, і діти в іграх можуть не сконтролювати ситуацію. Тому поставили хорошу огорожу біля сітки. І виконавши основні роботи, почали будувати дитячий майданчик та сектори для розваг. І вже так поступово дійшли до майданчика для дітей, ігрового майданчика, спортивних тренажерів, волейбольної площадки. Дітки раді займатися і спортом на спортивних тренажерах. І тому, так як даний парк знаходиться напроти дитячого садка, в якому навчається 120 дітей, і початкової школи, в якому також біля 200 дітей. Тому зараз у часи карантину, звичайно, обмежено дітей, але, дасть Бог, воно закінчиться, і він заживе по повній і буде повний діток. Дорога через село Богдан є туристично привабливою, адже саме через неї пролягає найкоротший маршрут до Чорногірського хребта, до гори Піпіван та до Говерли. Саме тому тут вирішили облаштувати і альтанки для туристів. Як зараз показала практика, 5 столів з місткістю 40 місць зовсім небагато, тому що зупиняються люди, зупиняються туристи, де мають можливість пообідати, відпочити. Звичайно, туристи, перше питання, чому немає позначено на карті. А я говорю, що воно ще не завершено до кінця, ще є задуми, і тому не позначено на карті, щоб відмітити даний пункт на карті, і люди будуть могти зупинитися, навіть дозволяються альтанки, біля альтанок поставити намети. Дітлахи пам'ятають, яким парк був раніше, і радіють, що зараз тут облаштували все по-новому. Кажуть, тепер це ідеальна локація для розваг, занять спортом тощо. Я приходжу ще якось день, і мені це дуже більше сподобає ота по драбинці різати, гойдатися, по тренажерах то я займаюся, і дуже класно тут. Можна розважатися з дітками, ще що? Ну, волейбольна площадка, волейбол грати, спортом займатися, спортивна є площадка, горки, гойдалки. Всякого цікавого. Тут можна провести гарний час не тільки малим, а ще й дорослим, тому що тут є і спортивний майданчик, це дуже чудово, а ще можна також і навіть батьки, діти, підлітки і так далі можуть волейбол пограти, це дуже чудово, весело і літо не здається вже таким сумним. Мені любиться сюди приходити, аби покачатися, розважатися з друзями, пограти дідика тощо. Офіційне відкриття парку заплановане вже на осінь.